Світлана Михайлівна разом із чоловіком, двома внуками та донькою і зятем заселилися до модульного містечка 2 травня. До цього винаймали помешкання, бо просто неба, каже, жити не будеш. Родина переїхала із Авдіївки до Дніпропетровська ще в лютому. Нерви не витримали, коли сильно обстріляли їхнє місто. Спакувавши валізи, поїхали туди, де мирно. Нам все, постільне дали, всю посуду дали. Ось цей бачок. Электрический. Ну, нормально все. Душевая, да, отличная душевая. Вот, видите, горячая вода, бойлер, да, здесь да, на 3 сім'ї бойлер, на 200 літрів. Пані Тамара Залюбки показує свої апартаменти, які нещодавно освоїла. Каже, заселилася у транзитне містечко разом із мамою найперші. На умови тут не нарікає. Утім, зазначає, кухонних обладнань замало для 14 родин, які живуть у гуртожитку та мають спільну кухню. Звісно, маленький, дуже холодний. И вот это такая вот морозилочка маленькая. Вот это на 4 семьи, это очень мало. Мы уже просим и уже все, и немецкую сторону, и нашу администрацию, всех просим, чтобы дали дополнительно холодильники. А от пані Світлана приїхала лише на оглядини помешкань, щоб найближчим часом переїхати із рідними. Вона до цих пір мешкає у Донецьку і саме тому не хоче показувати обличчя. Поки що не може покинути буремний Донбас через пораненого батька. Хочу переселитися. От приїхала на розвідку, пытаюсь что-то выяснить. Хочу переселитися, вивести сім'ю, пытаться здесь найти роботу, как-то, ну, в общем, начинать жить с нуля. Більше у це містечко заселяти нікого не будуть, хоча воно і розраховане на 450 переселенців. Однак мешкатимуть тут не більше 300 людей. Ресурс этого городка на сегодняшний момент практически исчерпан, но у нас есть большая возможность селить людей на сегодняшний день в Никополе. В Никополе еще почти 400 человек мы можем заселить. И такая же ситуация в Кривом Рогу. Кімнати надавали переважно тим, хто упродовж півроку жив, орендуючи житло. А вже зараз великим родинам, які мешкають тут, дають додаткові кімнати. Город Дніпропетровськ виділив з бюджету 4 мільйони гривень на погашення енергоносителей і комунальних платежів по модульному городку. Значить, от ці 150 гривень, які сьогодні збираються в модульному городку, вони підуть на заробітну плату людям, і остальное – це на там, вентилятори, може бути якийсь кондиціонер. Тобто, посмотрим, як будуть вирисовуватися фінансові составляючі. Евеліна Михайленко, Володимир Позняк. Новини 9 каналу.